В ремонті зарядка Lenovo, ноутбук не включається, проблема виявилась в самій зарядці. Зарядка, от модель її, це на 20 вольт, 3,25 ампера. Якщо підключити тестер, покажу так, от зарядка зараз є включена в розетку, на 20 вольт я поставив. То опа, запрацювало. А чого? Не поняв. Це так зарядка. Вбив уже, поламав. Капець, тріснув. Зарядку, бо вона все рівно перестала працювати. Вона раз працює, потім перестає працювати. Нема на виході нічого. Дроти я крутив, штекери, все рівно воно якось неадекватно реагує. І розібрав зарядку, думав, може там якийсь непропай, тріщина, щось таке. Ну все в порядку, тут нема ніяких нюансів. Після цього взяв просто тестер на придзвонку, і от якщо підключити на роз'єм, зараз на придзвонку, якщо підключити на роз'єм, то він є просто замкнутий накоротко, от по нулях. Передивився ще раз дріт, бо це було вечором, і на дроті самому видно. Зараз, де ж воно? Що його щось гризло, той сам дріт, кабельок. Є сліди, так погрижений він весь. І він десь підкорочує, я не можу знайти навіть де. Були такі чіткі сліди від зубів. А, не бачу. Ну, тут чуть-чуть видно, погрижений. Десь він був так от, тут добряче погрижений. Значить, десь собака прокусив, чи хто там, тут глибоко прокусив, і він десь встає в якесь положення, сам кабель, і просто замикає, і зарядка перестає працювати. Собака виявилася невинною, тому що зарядка не працює. Ну, кабель я вирішив перевірити, ну, знайти, де коротке, бо ніяк не міг знайти, де, і вирішив подати сюди живлення, плюс-мінус від лабораторного блочка. Ну, думав, десь нагріється, ефекту ноль. І тоді, думаю, треба ампераж побільший. Вирішив просто, взяв акумулятор, такий в мене стоїть старенький від УПСа, підцепив дріт, плюс-мінус, і на акумулятор. Ну, коротке замикання, іскри і так далі. І виявилося, що тут почало нагріватися оця частина на виході, на виході самого блучка живлення. Почало нагріватися, і потім коротке взагалі пропало. Тобто воно тут десь перегорів оцей волосок. Хоча на
Так, відчувається, ніби все нормально, ну там не є переломано чи ще щось. Ну от за допомогою акумулятора я знайшов, в чому проблема. Кабель залишу рідний, оригінальний, він досить непоганий. Опльотка, центральний дріт, він досить гарне січення має, китайський він не дуже. Все, зараз будуть припаювати дроти, гарно все закріплю. От ремонт я вже нарешті завершив.